Всеукраїнський день психолога сьогодні. І про важливість цієї професії будемо спілкуватися з Ганною Тартинських, психотерапевткою, керівницею психологічної служби, координаторкою Центру допомоги врятованим у місті Дніпро. Дуже дякуємо, пані Ганно, що ви прийшли до нашої студії, адже знаємо, що величезна кількість роботи зараз у психологів, психотерапевтів, і знаємо, з чим це пов'язано. Тож, скажіть, будь ласка, ми не можемо недооцінювати важливість такої справи, важливість цієї професії. І що ви помічаєте останнім часом, наскільки більшим став попит на психологів та психотерапевтів? Ну, вітаю, по-перше, всіх з цим днем, тому що зараз ця професія і саме цей напрямок роботи, він є дуже важливим. І можна сказати, що суспільство почало більше довіряти психологам і психології як таковою, тому що вже є досвід того, як фахівці допомагають пройти складні життєві обставини, пройти трагедії, які стаються в життях наших громадян. Пані Ганно, насправді то зараз психологів і психотерапевтів так само і більше стає, тому що ця спеціальність запитана, і кожен, ну, дуже велика кількість вищих навчальних закладів випускають психологів. Скажіть, будь ласка, чи доречно зараз така кількість? Чи, можливо, їх треба більше чи менше ось з цього напрямку? Ну, я вважаю, що така кількість, яка є, вона і доречна, і потрібна. І саме тому, що психологи, вони також є люди. Люди, які також на своєму шляху стикаються з трагедіями, зі складними життєвими обставинами, з втратами, з тим самим вигоранням, тому що вони працюють саме там, де боляче, там, де біда, там, де є багато людського суму і горя. І це, звісно, накладає своє таке навантаження на фахівця, і йому також потрібен відпочинок. Тому, коли ті, хто працює інтенсивно зараз, будуть потребувати теж психологічної допомоги, то на зміну їм прийдуть ті психологи, які зараз в навчанні. І, ну, я покладаю надію на те, що це будуть дійсно гарні фахівці, які будуть знатись на своїй справі. Взагалі кажуть, що людина не просто обирає таку професію. Щось десь або в родині, або якісь травми, травмовані ситуації. Ну, ми всі травмовані, так можна сказати, тому що і війна, і різні обставини, вони провокують людину на те, що в неї щось може бути таке. Але психологами стають же не всі, а лише ті люди, які відчули таку потребу в собі. Чому ви обрали цей шлях? Я не знаю, чому саме я обрала цей шлях. Мабуть, тому що в мене добре виходить слухати і чути. Може, через це, а може, через якісь інші обставини. Але я вже багато років працюю в громадському секторі, і в громадському секторі є великий попит на психологічні послуги і реагування на випадки насильства, гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства, а я саме в цьому напрямку працюю більше 6 років, воно потребує і знань психології. Тому це відбулося якось так органічно, перетекла моя громадська діяльність в те, що я здобула, ну, той фах, який маю, і проводжу ту діяльність, яку проводжу. З приводу таких гострих, важливих тем, про які ви тільки що сказали, наше суспільство ще довго було не готовим, і, можливо, і зараз воно не на 100% сприймає усе, що у нас є. Тож, як ви готуєте людей бути більш толерантними, з розумінням ставитись один до одного, і як ви рятуєте людей від таких справді важливих речей, які з ними відбуваються? От ви сказали, що і насильство, і от також ви в службі порятунку врятованих людей. Тобто це говорить про те, що на вашу долю взагалі-то випала така серйозна робота, якою ви постійно займаєтеся. От як ви зараз, на чому направляєте, на що спрямовані ваші зусилля? Ну, зараз я здебільшого проводжу тренерську діяльність. Я готую фахівців і людей, які дотичні до реагування на випадки насильства стосовно цієї тематики. Тобто я проводжу багато тренінгів. І так, Центр допомоги врятованим, він працює
з найважчими випадками військових злочинів, які є. Це люди, які постраждали від війни, це люди, які постраждали від сексуального насильства під час конфлікту. І потрібне розуміння в суспільстві того, що сексуальне насильство під час конфлікту – це не є сексуальне насильство як такове, яке відбувається по, ну, загалом, що це саме злочини, тут є своя специфіка. Тому ось те, що ви кажете про толерантність суспільства до людей, які постраждали, вона і в цій діяльності також відображається. Тобто роз'яснення специфіки, роз'яснення якихось базових понять, особливо для спеціалістів, які з цими працюють. А взагалі-то, ну, суспільство, яке відноситься до людей, які постраждали, з емпатією, це не лише справа психологів. Це справа, я вважаю, що всіх, хто розуміє, це адвокаційні компанії, це формування суспільства з нульовою толерантністю до насильства, коли стає сам факт звершення таких дій неприйнятним на рівні побуту. Тобто для всіх це ненормально. За насильство відповідає той, хто його скоює, але не можна звинувачувати постраждалу особу. Ну, особливо, якщо це війна і це пов'язано з війною, це не переборні обставини для людини. А от завдання психолога, вона в тому, щоб допомогти людині пройти цей складний шлях, знайти ті ресурси, які в нього є, тобто знайти якусь вцілілу частину психіки, на якій можна відбудувати заново життя. Тому що інколи у людей життя не трохи змінюється через особисті трагедії, воно докорінно змінюється. Це і про втрати, і про втрати близьких, втрати тих територій, втрати соціального капіталу. І психолог, він допомагає йти і вибудовувати той новий шлях, який є можливий. Можливий для кожного. Ми є свідками зараз того, що для людини можливо відбудувати своє життя. Інакше не значить погане. Так воно буде інакшим. Але це не значить, що воно буде поганим. І пережити втрату допомагає, ну, і психолог у тому числі. Скільки сеансів треба пройти для відновлення? От які були вже у вас випадки, з якими ви зіштовхувалися? Чи можливо це все життя, наприклад, йти поруч з психологом? От як ви вибудовуєте стосунки, щоб людина могла відійти вже від вас і самостійно, самотужки вирішувати усі свої життєві проблеми і труднощі? Знаєте, для кожної людини це саме така особлива, особиста картина. Тому що на це накладається і та картина життя, яка була до того, як з людиною відбулось щось недобре. І наскільки вона мала ресурсу там, в тому житті, до трагедії. Яка в неї тип нервової системи, сильна нервова система чи слабка нервова система. Яке в неї соціальне оточення, чи є там підтримка. Тобто, загалом багато факторів визначають те, скільки людині потрібно часу для того, щоб відновитись. І інколи ця картина складається таким чином, що допомога потрібна не лише психолога, але й інших фахівців. І підтримка, вона важлива буде впродовж тривалого періоду. А інколи буває, що людині достатньо того, щоб в неї народилося оця, знаєте, розуміння нових сенсів, і потім вона сама самостійно справляється. Бо людська психіка, вона схожа в своїх процесах на людське тіло. І як ми після фізичних травм відновлюємось, і тканина регенерується, так? То так само і психіка, вона також здатна регенеруватись. І ми маємо в собі ось цю природню здатність відновлюватись, самовідновлюватись. Але з психологом це буде процес
знаєте, який виключить якісь пошуки довготривалі, бо психолог зможе направити саме туди, куди людині можна піти і отримати швидший результат. Тобто ви вже будете бачити, так, ну скільки треба людині часу, якій потрібно відновлюватись. А якщо вона зникає, наприклад, з колу вашого, то ви намагаєтесь відшукувати, чи ви будете думати, що вже людині достатньо, мабуть, якщо вона вже не з вами? Ну, я не знаю, як працюють так інші колеги, так, можливо, вони не шукають людей, які зникли, бо різні причини бувають, з різними темами фахівці працюють. Але ми в своєму сервісі, саме в Центрі допомоги врятованим, у нас працює не лише психологічна служба, але і кейс-менеджмент і соціальний супровід. І тому ось той спеціаліст, фахівець, який веде випадок, бо у людини, окрім психологічних проблем, є і соціальні питання. Так? Він зв'язується і з'ясовує, що саме трапилось. Можливо, потрібна якась допомога, можливо, щось трапилось у сім'ї, а так найчастіше трапляється, що якесь навантаження впало на іншого члена родини. І ми намагаємось допомогти вже родині. І колись людина або повертається, або ми з'ясовуємо, що їй дійсно досить на сьогодні, їй потрібен час, щоб попрацювати те, що вона взяла. Пані Ганно, справді така робота вимагає ресурсу і ресурсу психологічного також самостійного, і для відновлення потрібні сили. Чи часто відпочиваєте? Як взагалі побудований графік? Я знаю, що психологи, психотерапевти можуть бути завантажені зранку і аж до пізнього вечора, і так на відновлення вони собі мало часу залишають. От як ви для себе побудували це? Ну, знаєте, дійсно, часу залишається на відпочинок дуже мало, але ось саме піклування про себе, воно стає дисципліною, воно стає режимом, тому що якщо ти будеш не в ресурсі, якщо ти будеш знесилений, то як ти будеш допомагати іншому? Тому і наша команда, ми намагаємось один одного підтримувати навіть от в цих процесах, щоб ти відпочивав. Коли ми бачимо, що колега, він вже просто йде знесилений через те, що бере досить велике навантаження, а ми працюємо з людьми, які є поранені, які звільнені з полону. Ми працюємо в лікарнях, де є постраждалі люди. І знаєте, коли ти бачиш ось такий об'єм людського горя, ось такі життєві зміни трагічні, то для себе якось морально важко виділяти час для відпочинку. Хочеться, ось цей порив є, хочеться брати більше. Ти дивишся, де там в тебе ще є година, щоб взяти ще одну людину. Але ж потім є наслідки. Є наслідки, є виснаження. Тому намагаємось все ж таки відпочивати. Звісно, це професійна підтримка, тобто особиста терапія, супервізії, які ми проходимо. Це обов'язково. Потрібно. Це обов'язково потрібно, так, аби розуміти, в якому ти стані в актуальному, бо люди, вони досить професійно займаються самообманом, і психологи в цьому не є виключенням. Так, можна не помітити, якщо щось з вами відбувається не те, так? Так, а взагалі-то такі рекомендації для звичайних людей, справді ж ми вже так перемайнули, вже досить багато часу, поки знаходимося і в тривожних станах, і взагалі такої розради для себе не бачимо, і саме той час ми використовуємо для такого зібрання в досить такий пружному графіку. Отож, чим це може закінчитись на погляд фахівців, і як краще себе перенавантажити, щоб зробити собі хоча б невеличкий відпочинок? От як ви кажете, можна ж не помітити, так? Хто вам підкаже, хто може побачити вас збоку? По-перше, бачать близькі.
бачать близькі люди, і вони це повертають. Ну, вже це від рівня спілкування залежить, в якому вигляді повертають, як ти змінився, так? Тобто, якщо воно там в родині, серед друзів, екологічне спілкування, то це буде повернуто якось в такому... М'якій формі. М'якій формі, так. Якщо ж інша якась картина спілкування, то людина може отримувати такі не дуже екологічні посили в свій бік. Але замислитись можна, так, навіть якщо ви не будете екологічні. Але звернути увагу на те ж, коли тобі близькі кажуть про те, що ти змінився. Це по-перше. По-друге, це коли твоє фізичне здоров'я, воно починає давати ось такі цікаві збої, як, знаєте, воно називається блукаюча біль. Тобто в тебе то нога болить, то в тебе там серце закололо, то там в тебе там десь там рука заколола, там зор гірше мені став. Мені здається, зараз в усіх там, таке. Десь, де, вони спитають, скажуть. Зуби заболіли. Тобто, коли ти щось починаєш в своєму фізичному стані вирішувати, а воно десь там з іншого боку там вискокує. І людина починає там похід по врачах, обстеження, все те, препарати, але їй не стає краще, і результати аналізів, досліджень, вони кажуть про те, що ну, ти здоровий. Ти здоровий, там трохи десь там вище норми. Ну, ось ця картина фізичного стану, вона каже про психічне травмування. Це не рак. Ну, бо люди починають депресія, думати, що це щось погане, і лікарі просто не можуть знайти. Не можуть поставити діагноз. Ну, а що його ставити, якщо то рука, то нога, то зуби. Та? От. І тому, якщо є ось такий стан здоров'я, так, який ніби от нічого не хворіє, але захворіло все, то це саме про те, що вам треба до фахівця з психічного здоров'я. І вже фахівець з психічного здоров'я, він може рекомендувати і психіатричну допомогу. І не треба боятися звертатися до психіатрів, тому що наш організм, він реагує на наші емоції біохімічно. Це не просто наші думки, це не просто наші емоції. Коли ми щось відчуваємо, по нашому тілу починають бігти всі ці процеси, ну, які на рівні тіла. І це також відображається на нашому стані. І психіатр, що він робить? Він вам не поставить діагноз, не покладе у лікарню, він вам скаже, що треба медикаментозна підтримка. Нашому організму потрібна підтримка медикаментами. І це дійсно добре допомагає. Цього не треба лякатися і ховатися від цих речей. Підтримайте свій організм і будьте здорові. Я вам дуже дякую, пані Ганно, що додали такі рекомендації. І ще раз вітаємо вас з професійним святом. І хочеться побажати здоров'я, наснаги, і щоб ви таки почувались добре, знаходили час для відпочинку, все ж таки, так? І щоб дякую. Робота також та важлива, якою ви займаєтесь, щоб ви розуміли, наскільки це зараз для кожного з нас, для кожного українця має такий величезний результат. Дякуємо вам. Дякую. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин.